Останніми днями у Смілі найбільш обговорюваною є тема несподіваної появи зелених трикутників на території міста. Смілян цікавило, для чого вони, чи законно їх встановили та хто є власником рекламних носіїв. Більшість пов'язували їх монтаж з майбутніми виборами. В популярній групі на Фейсбук депутат Смілянської міськради В'ячеслав Перемей написав, що дані стенди слугуватимуть для реклами, аби наклеїли оголошення на стовпах і парканах. Як вдалося з'ясувати, встановлення таких конструкцій пов'язано швидше не з виборами, а зі звичайною комерційною діяльністю, адже їх власниця вже тривалий час займається у Смілі організацією концертів відомих зірок. Дозвіл на розміщення 63 тристоронніх рекламних стендів розміром 2 м 10 на 80 см на вулицях Сміли наданий рішенням виконавчого комітету Смілянської міськради від 9 липня 2020 року. Отримала їх підприємиця Інна Шолешко.